Так, ми знову повернулися в ефір. Нагадую, мене звуть Ганна. І у нас Богдана щойно вирушила з прямою трансляцією стрімити з вулиці Грушевського. Тож, будь ласка, приєднуйтесь. Це канал Live Action Спільно TV. Зараз спробую ще раз вам кинути лінк, хто, можливо, не отримав. Я нагадую тим, хто дивиться нас на інших сайтах або платформах, у нас відбувається спілкування у чаті на Ustream або можна на нашому сайті спільно.tv це побачити.
територія мали вступати в Італію, обрали третю. Отже, хто запитує про новини щодо наших журналістів, що може розповісти, що вдалося дізнатися на даний момент нашому Янику, знаєте добре нашого ведучого, зробили операцію вчора, йому потрапило, у нього було поранення в обличчя, йому зробили одразу операцію, але потрібні зараз гроші. Будь ласка, у нас є на нашому сайті наші реквізити. Хто може, можливо, невеличку суму, хто скільки може, зараз дуже потрібна допомога ваша. Зробили одразу операцію. Тож, будь ласка, зголошуйтеся і надсилайте кошти, є реквізити картки Приватбанку. Можна поповнити, є можливо.